Прямі удари можуть бути двома способами. Обичні удари, де можна нарватися на встречний прямий. І удари, коли ми вводимо голову з лінії атаки. От, джеб. Обичний, яким можна нарватися на встречний. І джеб, коли ми вбираємо голову з лінії атаки. Скорость виділяється. То же саме правий прямий. Обичний, де можна пропустити на встречу. І удар, коли ми вбираємо голову з лінії атаки. Скорость теж не теряється. І то же саме двоєчка. Обикновенна. І от, ще раз. Обикновенна. І двоєчка, коли ми забираємо голову з лінії атаки. Всім спорту, всім пока.